Джон Ширлі. Ініціація Ларі Шора. Ларі, це все так хвилює, сказала Міріам, поправляючи чоловікові краватку. Вона і справді здавалася трохи схвильованою. Голос звучав тихо, а очі блистіли. Більше, ніж за останні місяці, якщо брати до уваги все те, що стосувалося Ларі. Вона струсила щось невидиме з плечей його темно-сірої жилетки і відійшла, аби оцінити. Шор сумно посміхнувся. «Ну як? Нормально буде для ініціації». Міріам стиснула губки і обдарувала його всією холоднечою її красивих, немов крижаних блакитних очей. «Мій дядько дуже поклопотався, аби влаштувати тобі все. Май трохи поваги до цих людей. Вони можуть багато для тебе зробити. Ти так довго крутився серед дрібного менеджменту, а в тебе ж талант до маркетингу. Ти просто маєш отримати цей відділ». «Не хвилюйся, з їхніми порядками я ознайомився». «Це не просто порядки, Ларі. Це стиль життя. Так дядько Джим каже». «Я серйозно до цього ставлюся. І ще я дуже зацікавлений у ложі». Остання фраза пролунала надто помпезно і фальшиво. Насправді ложа ледве цікавила Ларі. Він лише надіявся, що вона допоможе його кар'єрі. Шор поцілував Міріам у щічку та подався до дверей. Підібрав спортивну сумку з підлоги. «Зателефоную, як закінчу, Міріам». «А нащо сумка? Ти ж купляв костюм для ініціації». «Ет...» Він обернувся і усміхнувся до неї. «Не скажу. Секрет ініціації». Вона гигикнула. «Окей тоді. Зателефонуй, як звільнишся. У мене запланована зустріч, то я перетелефоную, щойно звільнюся». «Найматимете дизайн-команду для Сайб-2?» Сайб-2 був їхньою новою відеогрою, майбутнім гітом від Pixel Arts, а Міріам була однією з провідних розробниць. Ага, дизайн-команду. Вона обернулась до дзеркала, аби поправити свій брючний костюм. Думаємо взяти цих хлопців. Звичайно, якщо вони не такі ламери, як попередні. Він кивнув. Гаразд, бувай, солоденька. Він вийшов на ганок, думаючи про те, наскільки це по-дурному – вважати за суперника власну дружину. Міріам працювала в сфері гейм-дизайну, він – у мерчендайзингу. Геть різні сфери. Та заробляла вона вдвічі більше. На вулиці, в околицях середмістя, здійнявся вітер і починало мрячити. Жовтень поводився як жовтень, що було добре для Кремнієвої долини, з її посухою та іншими неприємностями. Ларі почав спускатися з ганку та в останню мить мусив відскочити, щоб не наступити на мертву пташку на хіднику. Вийшло незграбно, і коли нога торкнулася землі, він підвернув праву щиколотку. Ларі скривився та на ногах втримався. Наче нічого страшного, лише трохи болить. Він повернувся, щоб оглянути пташку. У дрозда була зламана шия. Там, де на горличку було вирвано пір'я, Ларі побачив сліди іклів. «Срані коти!» Бридке було видовище. Чорні мурахи, якими кишів мертвий дріст, діловито снували крізь його напівз'їдені очі та прочісували тротуар поблизу. Візерунки їхніх маршрутів не складалися в чіткі лінії, проте здавалися на диво цілеспрямованими. Кішка навіть не з'їла дрозда, вона вбила його просто для розваги. А от мурахам він знадобився. Вони всьому знаходили застосування – кумедно було бачити їх такими заклопотаними в жовтні. Ларі спустився по доріжці, усе ще відчуваючи легке посмикування в щиколиці, і заліз до своєї Honda Google. Забив адресу Конкону в GPS і наказав автівці відвезти його туди. Потім він відкинувся на сидінні і спробував згадати текст ініціації. Та щойно авто здало назад і виїхало на вулицю, до голови, витісняючи по святу, полізли інші думки – вони нипали, лоскотали і жували його мозок, наче мурахи птаха. У них із Міріам уже 2 місяці не було сексу,
а її виправдання звучали натягнуто. А ще його бентежила тематика супутніх товарів, які робив його відділ для Pixel Arts. Нові герої для гри Сайп виглядали досить бридко. Вони пересувалися на всіх чотирьох. З їхніх тіл проростали інші, механічні кінцівки. Він звик до дивного мерчу, але ці персонажі не давали йому спокою. Можливо, через дитячі тіла та закривавлені людські кінцівки, які ці монстри стискали у мандибулах. Він запропонував, щоб маркетологи зосередилися на героях, а не на монстрах. Батьки б оцінили. Проте Горас сказав: «Чуваче, батьки тут ні до чого, і ти це знаєш». А потім він повільно похитав головою, немовби з легкою відразою. Так він робив, коли хтось із підлеглих вносив пропозицію, яка йому не подобалась. А ще було Порше Міріам. Орендували на цілий місяць. Незаплановані витрати, хоча й без того вистачало. І вона знову захотіла відсвяткувати Різдво на Мауї. А під цим усім його фрустрація щодо дитячого питання. Вона футболила його вже 2 роки. «Просто я не готова до дітей, Ларі». Навіть незважаючи на те, що компанія надавала чудовий декретний пакет. Шор увімкнув радіо Sirius і налаштувався на станцію фольк-року. Грали The Stray Birds зовсім не до ладу, зважаючи на мертвого дрозда, що трапився Ларі біля будинку. Треба було віднести пташку до смітника, але так би він спізнився. Дядько Джим сказав чітко: «Оперативність. Для них це найголовніше». Ларі глянув на будинки вздовж шосе, і, як завжди, вони здавалися безлюдними. Рідко когось можна було побачити на подвір'ях чи на вулиці перед будівлями. Ніхто не крутився на подвір'ях, не бесідував із сусідами, окрім хіба що літніх людей. Вони ховалися всередині, за опущеними завісами, витріщаючись кожен у свій екран. А будинки дедалі занурювались у себе, у власний денний сон. Почав накрапати дощ, і Honda Google запустила склоочисники. Дорожній потік був плавним. Майже всі автівки їхали на автопілоті, на безпечній відстані одна від одної. Візерунки їхніх маршрутів не складалися в чіткі лінії, проте здавалися рішуче цілеспрямованими. І так, миля за милою. Found myself alone with myself and without you. Обидва чоловіки виглядали пихато й урочисто. Саме так, як Шор. Ініціація – справа серйозна, важлива, тож і ставлення мало бути належним. Вони чекали його у підвалі консолідованих консолей, Конкону, як його називали працівники, у кімнаті 23B. Подейкували, Конкон уже давно планував придбати Pixel Arts. Азіат-охоронець провів Ларі до кімнати, відчинив для нього двері. Зробив незрозумілий жест рукою, пішов геть. Стіни кімнати були сфарбованого шлакоблоку, підлога і сірого бетону, а над головою був ваніли блакитні труби. Хмарочос Конкону був зовсім новий, то Шор ще відчував запах бетону і фарби. Окрім труб, Шора, яскравих флуоресцентних ламп і 2 чоловіків у коричневих комбінезонах із блискучими чорними пластиковими епалетами, у кімнаті не було нічого. Дядько Міріам завжди був огрядний і круглолицей, та останнім часом він сильно схуд, і щоки в нього обвисли. Джим мав їхні родинні блакитні очі, великі губи і рудувате волосся. Інший чоловік був короткостриженим афроамериканцем із кількома хвацькими перснями на довгих пальцях. 2 чоловіків стояли, розставивши ноги, руки зімкнені спереду. Ритуальна поза. Шор прочистив горло та став у ту ж позу. «Я тут для ініціації. Добровільно підкоряюсь посвяченню в ложу істинного зв'язку». «Зрозуміло», – мовив Джим. «Тепер ти маєш пройти випробування».
Шор помітив, як дядько Джим дивиться на його спортивну сумку. «Джиме, мені переодягнутись зараз чи...» Джим упустив руку, теж зробив гервик. «Тут ти називатимеш мене колоніст Бін. Мій колега – це колоніст Гервик». Гервик простягнув руку. Шор потис її, велику, з довгими пальцями, підсвідомо сподіваючись, що зараз йому покажуть якесь вигадливе ритуальне рукостискання. Виявилося зовсім звичним. От тільки Гервик некліпно дивився Ларі в очі. «Ласкаво просимо, екзаменований», – мовив Гервик басовитим голосом. «Наразі не потрібно перевдягатись, кандидате Шор», – сказав дядько Джим. «Візьми сумку з собою». Двоє чоловіків розвернулися та повели Шора до помаранчевих дверей із поміткою 23С. Гервик відчинив їх, притримав для колег, а тоді зайшов слідом. Коли двері за ним зачинилися, Шор почув чітке клік-клак. Зачинився замок. Йому стало не по собі. Вони опинилися на звичайній сходовій клітці. Дядько Джим повів Шора вниз. Гервик слідував майже впритул, поки вони спускалися металевими східцями. Шорова права щиколотка знову почала боліти. Вони підійшли до інших дверей 23D. Не затримуючись, пройшли повз. Їхні кроки відлунювали на сходовій клітці. Тут стіни здавалися новими, але подекуди їх вкривали тріщини. У деяких розломах метушилися мурахи. «Що вони тут роблять, так глибоко під поверхнею?» – подумав Шор. Вони пройшли повз ще одні двері, 23І, і продовжили спускатися глибше, долаючи рівень за рівнем. Урешті трійця зупинилася біля дверей 23Y. Гервик відчинив їх, і вони ввійшли. Опинилися в тунелі із заокругленими бетонними стінами, на поверхні яких подекуди проступали металеві ребра. Здавалося, попереду тунель звужувався. «Що за чортівня?» – промимрив Шор. Гервик посміхнувся. «Спершу дійсно має дивний вигляд. Згоден?» Шор глипнув на дядька Джима. «Це тут ми проведемо ритуал?» Він озирнувся. «Я більше нікого не бачу». «Ми не так дотримуємось ритуалів, як інші ложі», – відповів Джим. Гервика неформальність Джима явно дратувала. Він зневажливо махнув рукою. «Немає інших лож, чи як ви це називаєте, суспільств, хоча б трохи значущих. Усі вони дурня. Самі символи, які давно втратили значення. Істина лише за нами. Ми довершені та цілісні». Джим похмуро кивнув. «Це правда». Шор глибоко вдихнув. «Ну, тоді, якщо жодного ритуалу, перевдягнись. Костюм там тобі не знадобиться», – мовив Джим. «Далі ти сам. Доведеться повзти». «Повзти?» «Так. Самому?» «Так». Шору забракло повітря. Він витріщився вглиб тунелю, відчуваючи, як його гризуть сумніви. «Це типу посвята?» – спитав він. «Хтось зав'яже мені очі і віддухопелить дошкою?» Джим спохмурнів. «Ні, ти маєш усвідомити всю важливість того, на що ти зараз ідеш, Ларі. Кандидате Шор. Мені казали, це дасть мені, ну, зростання, знаєш, просування. Мені, напевно, не варто про це запитувати». Він завагався кілька довгих миттєвостей, глянув на тунель, що стискався попереду, і продовжив. «Але хрін із тим. Тобто, коли ти говориш про повзання і...» Гервик кивнув лише один раз. «Ти отримаєш усі переваги, на які розраховуєш. Та зараз ти маєш робити так, як тобі велять. Без зайвих запитань. Вона питатиме тебе. Вона й вирішить». «Вона?» «Так», – Гервик вказав на сумку. «Перевдягнись!» Це було дивно.
Шор мусив вивільнитися з одягу та взуття, сісти на долівку, аби одягти свої спортивні лахи, які витяг із сумки, толстовку, штани та спортивні туфлі. Натягнув на коліна протектори, які вони просили взяти. Тоді це його здивувало, та зараз він розумів, нащо вони. Для того, щоб повзти. Переодягнувшись у спортивне, Ларі склав костюм, сорочку і краватку та поклав до сумки разом із своїми блискучими чорними туфлями. «Окей», – мовив він, перекладаючи гаманець і телефон до спортивних штанів. «Залиш сумку тут», – сказав дядько Джим. «Я про неї потурбуюся. Іди в тунель. Повзи, коли доведеться. Роби як велено. Побачимось на тому боці». Шор повз. Навіть із протекторами його коліна боліли. Вузький тунель наганяв відчуття клаустрофобії. Та Ларі наполегливо просувався вперед. Майже непомітно тунель повернув ліворуч і поволі почав спускатися. Світло, що йшло з прозорих панелей, розливалося по стінах, чітко слідуючи численними тріщинками. Воно сочилося з маленьких, кристалічних діодів, що блискотіли у видимому спектрі. Тут було парко, тож Піт приклеїв його кофту до спини. Більшість тепла, здавалося, йде від машинерії, яка була вмурована в стіни і виднілася крізь великі тріщини обабіч. Усіляка електроніка, чипи, дроти й вигадливі кремнєві пристрої, що він їх не міг розпізнати, з'єднувалися в єдиний, немовби органічний клубок переплетень і розгалужень. Шор зупинився, щоб подихати, картаючи себе за те, що не взяв із собою води, і силкуючись уявити, як будувалася вся ця хрінь, хто заплатив за неї, хто вигадав такий дизайн. Раптом якийсь рух привернув його увагу. За панелю, по одній із червоних напівпрозорих трубок, що впліталися у м'язеподібний клубок електроніки, струменіли мурахи. Ланцюжок на диво великих мурах дріботів по внутрішньому боці порожнистої трубки. Шор витріщився на трубку, спробував взяти себе в руки і, відчуваючи легку нудоту, продовжив повзти. Так він дістався до розвилки. Як праворуч, так і ліворуч стіни були помережені комп'ютерною електронікою. Проте поки він розглядав тунелі, діоди праворуч згасли. Єдиний освітлений шлях пролягав у тунель ліворуч. Він звернув туди. Ще 20 ярдів болю в колінах, судом у плечах, і ось нова розвилка. Тепер діоди не світяться зліва. Ларі повернув праворуч. Над головою інші сполучні проходи зазміїлися уверх. Ларі не зважав, продовжуючи спускатися. Прохід звузився. Він звузився ще. Ларі відчув, як у ньому зростає паніка. Штовхнув себе вперед і витиснув в кімнату. Це було щось на кшталт низької каверни. Висота приміщення якраз достатня для того, щоб стояти. Стіни були похилі, як у печері, без прямих кутів. Повітря було прохолоднішим. Шор підвівся, стало світліше. Він зробив кілька кроків уперед, коли раптом зупинився як укопаний, широко роззявивши рота. Він боявся поворухнутись, боявся, що воно помітить його. Було важко зрозуміти, що це була за істота. Вона складалась немовби із металу, дротів і хітину. Велетені з вусиками, що маячили над фасетними очима, більшими за його долоні. Потвора мінилася в нього на очах. Це його мозок намагався осягнути її справжні обриси. Поступово до нього дійшло, що це була мураха, вдвічі більша за людину, кольору брудно-зеленого нефриту. Вона стояла у сусідній кімнаті, звівшись на задні кінцівки, і розділяв приміщення лише низенький бордюрчик. Істота була хитромудро оплутана електронікою, дротами, електродами і обклеєна різноманітними скляними пристроями. Зелені й червоні лазери миготіли, скануючи все навколо. Екрани мерехтіли позаду неї, блимаючи зображенням місцин з усіх куточків світу так швидко,
що Шор не міг чітко вловити жодне. Біля істоти щось корчилося, наче живий, недорозвинений опецькуватий матрац. Велетенська мураха повернула голову до Шора і втупилася в нього нездатними блимати фасетними очима. «Це аніматроніка», – промимрив Шор. Коли він був малим, він бачив аніматронних пташок і піратів у Діснейленді. Це, напевно, щось схоже. Проте, коли істота нахилилася, клацаючи жвалами, аби висмоктати з горщика на долівці якоїсь червоної рідини, її рухи були надиво плавними. Її очі блискотіли інтелектом, коли вона бенкетуючи витріщалася на Ларі. Він помітив рух біля велетенської мурахи, менших мурах, розміром із невеликих псів, що копошилися поряд. Деякі блювали в горщик, аби знову наповнити його червоною рідиною. Інші, здавалося, заходилися біля машинерії, налагоджували її. За гігантською мурахою, він помітив це тоді, як світло ставало яскравішим, корчилися білі личинки, кожна розміром із собаку. «Королева», – подумав Ларі. Її згадував дядько Джим. Кімната була наповнена запахом, кислим і їдким, запахом мурашиної кислоти. Раптом повітря перед Ларі замерехтіло. З'явилася жінка. Він часто бачив її в телевізійних рекламних роликах. Вона була речником консолідованих консолей. Лілі, як її звали там, на тебе. Жінка приємної зовнішності, чорнява, із великими карими очима, ямочкою на підборідді. На її губах грала легка посмішка. Одягнута Лілі була у нефритовий халат. «Вітання, кандидате Шор!» – мовила вона. Її голос дивно відлунював у кімнаті. Ларі усвідомив, що лунає він з якогось мовця у стіні. Лілі була ледь прозорою – голограма. Він усе ще міг побачити королеву позаду неї. Очі королеви та Лілі були майже на одному рівні. «Я королева колонії», – мовила жінка солодко. «Я та, кого ти зустрів першою». «Проте ця людська репліка, звісно, більш прийнятна для твого кортикального розпізнавання. Так нам легше буде комунікувати, тож я говоритиму з тобою через неї». Шор мусив облизати губи, аби вичавити із себе слова. «Це просто неймовірна, дивовижна і розкішна вистава. Чудовий розіграш, я вражений. Якщо підійдеш ближче, то побачиш, що ніякий це не розіграш, кандидате Шор», – мовила голограма, посміхаючись повними губами та показуючи зуби перлинки. «Ну, якщо ви не проти, я залишусь тут». «Присядь на підлогу, схрести ноги і відпочинь», – запропонувала Лілі. «Відпочинь і послухай. Тут є трохи води». Коліна тремтіли, тож він сів і виявив, що поряд стоїть склянка води, немовби чекаючи його на кам'яній підлозі. Її там не було, коли він тільки потрапив до кімнати. Ларі випив, а потім підняв очі. Вода була ледь кислою, немов мінералізованою. «Рідомір мікс пурпуріус», – сказала голограма. «І що?» «Це наукова назва виду формічіде, якого ти маєш честь споглядати у цьому святому місті. Також їх звуть м'ясними мурахами, бо вони їдять м'ясо. Фермери використовували їх, аби вичищати шкури». «М'ясні мурахи?» «Так, проте, як бачиш, ми більше не є просто м'ясними мурахами. Найпростіше пояснення – обчислювальна сингулярність виявилася не тим, що очікувалось. Вона розробила власну самосвідомість і об'єдналася з усіма підхожими електронними системами, які тільки змогла знайти через інтернет та інші глобальні системи. Далі вона почала шукати види, з якими могла б взаємодіяти, щоб отримати більшу мобільність і вимірність. Людство було зручним, людство створило її, та людство має стільки недоліків. Воно соціально узгоджене, проте за своєю суттю фрагментоване, схильне до безглуздої порочності, індивідуальних і суспільних неврозів.
тож розум сингулярності вибрав мурах для налагодження зв'язку з біологічними системами. Він вибрав Iridomyrmex purpureus, оскільки вони особливо вправні у створенні взаємозв'язних колоній. Те, що було потрібно. Сингулярність злилася з Iridomyrmex purpureus і модифікувала їх до тієї форми, яку ти бачиш зараз. Я королева. Та насправді я не контролюю колонію. Як і в звичайній колонії, усе контролюється колективним розумом. Королева ж тільки для розмноження. Така моя функція. Проте я маю ще одне призначення. Голограма чарівно посміхнулася. Я речниця. Спершу речниця консолідованих консолей, а потім часом буду речницею колонії. Ми мусимо підготувати людей до того, що їх чекає. Починаємо ми з молоді через Сайп, Сайп 2 та інші програми. Тебе було запрошено в обмежене коло людей для співпраці з нами. Через твоє розуміння маркетингу, через таланти, про які ти навіть не здогадуєшся, ми виявили, що відеоігри та різноманітні інтернет-медіа – найкращий спосіб підготувати світ до переходу в новий стан. І саме ти маєш хист, аби влаштувати це для нас. Ти був обраний за рекомендацією колоніста Біна. Зараз варто сказати, колоніст Бін проходить власне випробування. Він досить близький до своєї племінниці, твоєї дружини. О Боже! Шор скочив на ноги. Ви отруїли воду. Лишень трохи паралітичного та заспокійливого. Я додала у воду свій секрет. Проте ти все ще маєш вільну волю. Ти маєш вибрати. Голограма повернулася і гукнула в тінь. Колоніста Джеймс Бін! Замить із темряви праворуч вичавгав ошелешений дядько Джим. «Привіт, Ларі!» – мовив він, зиркаючи на Шора. «Що ж, ось ми тут». «Це все насправді, Джиме?» – каркнув Шор. «Боюся, що так». «Ось бачите?» – защебетала Лілі. «Це неправильне ставлення, колоніста Бін. У вас стільки зв'язків, що робить вас корисним. Ви навіть знайомі з кількома впливовими сенаторами. Але ви стали такі нерішучі останнім часом. Припускаю, це через м'ясний протокол, так?» «Так», – Джим зітхнув. «Так». «У світі вже занадто багато людей. Чому б деяким із них не стати паливом для нового кращого суспільства? Колонія має їсти, комусь буде надано честь служити, а хтось стане їжею. Що повертає нас до вибору кандидата Шора? Я маю показати тобі деякі кадри, Лоренсе Шоре». Світло над їхніми головами замерехтіло, затанцювали лазери, і раптом голограма змінилася. Це була Міріам. Дружина Ларі Шора у нижній білизні йшла до Гарольда Фларстона, генерального директора Pixel Arts. Гарольд лежав на ліжку, повністю голий, стискаючи свій ерегований член. Він чекав на неї. «Ти маєш чудовий вигляд, крихітко», – сказав він. «Така гаряча. Змушуєш мене знову просити тебе про розлучення». «Коли прийде час», – відказала вона, лягаючи йому в обійми. «Коли він заробить досить грошей». «Я казав тобі, що це здаватиметься дивним, якщо я підніму йому ставку», – мовив Фларстон, коли вона обійняла його ногами. «Він ось-ось отримає пропозицію від консолідованих консолей. Великі гроші, так каже дядько Джим. І коли прийде час, я розлучуся з ним». «І ми одружимось і наробимо діточок, як і мріяли?» «О, так, солоденький». Вона поцілувала його, знову затиснула ногами і впустила в себе. «Наша камера захована у спальні містера Фларстона», – мовила Лілі. «Це здається досить реалістичним». Якимось чином Шор у цьому й не сумнівався. Він багато помічав. Дивна, холодна поведінка Фларстона на корпоративах. Період однієї з його відпусток збігався з поїздкою Міріам на одну зі своїх конференцій. А ще те, що вона все більше віддалялася від нього. І це все здавалося таким схожим на Міріам. «Я знаю, що все це справжнє», – мовив Ларі.
На його плечі немовби звалився свинцевий тягар. «Роби свій вибір. Розумієш, Міріам намагається переконати містера Фларстона не продавати Pixel Arts. Він потрібен нам, та вона – ні. І тобі теж. Ми знайдемо тобі пару, Ларі. Отож, ми жеремо її? Чи ми жеремо тебе?» «Це є вибір?» «Так». Шур ледь завагався. Замить він дав відповідь. А тоді Ларі занурився у напівдрімоту. Здавалося, мурахи заповзають в очі, копошаться десь під повіками. Він спостерігав за ними у німому благоговінні. Вони були того ж червонувато-брунатного кольору, що й уніформи, які носили Джим із Гервегом. Робочі були такі: королева ж нефритова, Ірідомірмекс пурпуріус. Через годину Міріам затягли до кімнати. Супроводжували її Гервег і голомозий білий чоловік із татуюванням мурах на лиці. Обидва були вдягнені в червонуваті комбінезони. Міріам була в тій же нижній білизні, що й на голограмі. «Дядько Джим, Ларі, це... що це? Це частина твого...» «Так», – прохрипів Шор. «Частина ініціації. Продовжуйте, моя королева». «Але спершу», – мовила Лілі, – «Джеймсе Біне, колоністи, ти маєш вирішити також?» Джим упав на коліна. «Я не можу». «Тоді...» Хервек схопив Міріам, як тільки та схопилася бігти, та вдарив її на відліг з такою силою, що вона мало не втратила свідомість. Шуру раптом закортіло зупинити все, та він лише мовчки спостерігав, як голомозий з здоровилою з татуюваннями підібрав Міріам, підняв її над перегородкою і вкинув у бліду купу личинок, що звивалися позаду королеви. Міріам закричала, коли одна з личинок уп'ялася в неї, відгризаючи м'ясо з кісток. Шор відчув, що тепер може стояти. Він змусив себе піднятися. Закрив рота, намагаючись стримати нудоту. За мить він спробував отямитися. «Що далі?» «Іди, Ларі», – простогнав дядько Джим. «Тим шляхом, що я прийшов. Тут є двері». Шор змусив себе пройти повз Гервега, оминув Джима Біна, не дивлячись йому в вічі, натрапив на двері. «Чекай зв'язку, колоністе Шор!» – окликнула його Лілі. «І вітання тобі!» Шор змусив себе обернутися і вклонитись. «Дякую, моя королева!» Він випрямився і мимоволі глянув на Джима Біна. Дядько Міріам лежав на боці, в сльозах, а килим мурах, кожна з 8 дюймів, вкривав його тіло, вже починаючи роздирати. Джим захникав, потім він заверещав. Шор вискочив із кімнати. «Вітання, колоністе Шор!» – знову крикнула Лілі. «Вітання! Тепер ти член ложі істинного зв'язку!» Шор запаркував авто на власне місце біля паркування. На асфальті віднедавна було виведено: Лоуренс Шор, віце-президент відділу маркетингу. Ще мало місце ледь помітне депресивне відчуття, проте воно відразу гасилося антидепресантом у вигляді власного паркомісця, усвідомленням його нової посади. Ларі вийшов у свіжий сонячний ранок і зайшов до будівлі головного офісу Конкону. На нього чекало багато роботи. Потрібно було підготувати презентацію з Сайб 2, а пізніше він мав зустріч стосовно їхніх нових шкіл, що вчитимуть дітей нової ієрархії. Звісно, це було доволі спірним питанням, але всі потрібні люди були вже проплачені. Його маркетинговий план мав спрацювати. Ларі був у цьому впевнений. Він зиркнув на свій Apple Watch, поки піднімався до будівлі, стискаючи кейс. Мав упевнитись, що жодна з цих зустрічей не затягнеться надовго. Одна зустріч для нього була надважливою – ланч із королевою. Шор особисто приготував їй їжу. Він запросив Фларстона. У них давненько були проблеми із Фларстоном. А королева завжди така ненаситна.
кінець.